8 до 30 хорошо. 4000 усилий проспас. Так, вот и казалось. Нам до рейтинга 4800 кристаллов. Это очень так богато, что у меня обсирать. Мы хотим потрапить в топ 100. То есть Аня, ты Настя, ось Аня, запоминайте. Вот это обличье, это Анечка. How are you? Not bad. А ось це Настюша. Ти що? Хутки Насті відмовилась. Настя? О, Артем, дякую. Дякую, така чель, Артем. Настя відмовилась мене цілувати. Від красуні буде сюрприз для вас обох. Ну давай, покажи, який сюрприз, Захар. Який сюрприз? Ми любимо сюрпризи. Захар, напевно, просто. Дякую за приємничку. Чому? Так, я це розуміла, воно пізніше працює. Так, вони мене не обмовлює. Артем, дякую. Скільки там дерев'я набилося? Стоїть красотка, привіт. Так, тепер нам до рейтинга лише 4400 кристалів. Котика, лише 4 спорткара або одна маленька мяу, і ми нарешті в рейтингу. О, Алішер, дякую за люблю тебе. Дякуємо тобі за ліплю, тобі дякуємо. Так, нас дивиться 800 людей, а у нас з вами ці 7 ветмедиків. Лише один ветмедик. Звідки сукня, хоч напишіть в інстаграм, там відповімо. О, Артем! Дякую, це така дійка пушка, клас! Це алмазна, це алмазна пушка, дякую. А, алмазна. Артем сьогодні моче, моче, моче. Дякую, так. Дякую. Тепер скільки брати? 3600 кристал. Ми брати. Привіт з Харкова, привіт. Тільки виходить ми з Києва. Слава Україні, Героям слава. Дякую всім, хто. О, Діка, дякую за ветмедика. Вже два ветмедики. Ми закриємо ці 1400 людей. 1500. А ну давайте швиденько потрапимо в рейтинг. Хто з вас старший, хто молодша? Я старша від Насті на 15 років. 1600. 1600 людей дивиться, а ми давайте швиденько потрапимо в рейтинг. До рейтинга лише 1700. До рейтинга лише 3000 кристалів, це 3 спорткари, ми з вами нарешті в рейтинг. Так, котики, ми не граємо в батли. Артем, дякую. Так, а ми швиденько забираємо всі Артема. Дивиться, 1900 людей, 2000. О, дякую тобі, Артем. Так, дивіться, 2000 людей. Всі забираємо. Перший у нас Артем, а на другому місці у нас Віталік. До рейтингу лише 3000 кристалів. Котика, 3 спорткара, і ми нарешті в рейтингу. Дякую за подарунки, котики. Всім привіт-привіт-привіт. Дякую. Дякую, котики. Йдемо в рейтинг. Йдемо в школу. І дякую, що та поклонниця вже зробила 35 тисяч людей. Женечка, дякую за ведмедика. Женечка, дякую. Скільки ведмедиків. Дякую, Жень. Ти звідка? А що ми в рейтингу? Богдан! О, Боже, Богдан! Ти звідки? Ти у нас в друзяшках.
ви додали тебе в трусі. Богдан перегнав навіть Артема. Капець, я в шоці. Богдан перший список відвідувачів, і ми нарешті прийдемо до 59-го. Капець. Богдан, ти звідки розповідай? А це так залетів. Це так залетів, так залетів. Дякую тобі, сонечко. Тепер на першому місці Богдан. На другому місці у нас Артем. Забираємо, забираємо всі наші хлопці. Капець. Боже, хлопці, у нас тут. Дякую всім за подарунок. Олександр, дякую. Женечка. Дякую за Ватмадика. Женечка, ти нас... Дякую тобі, скільки Ватмадика. Клас. Женечка, ти в друзяшках у нас. Богдан, ти тільки мені написав, ти звідки.